Доброго дня, ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 8 нових випадків захворювання на COVID-19. З них по двоє із Хмельницького та Дунаєвецького району та по одному із міст Шепетівка, Славута, Ізяславського та Славутського районів. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1082 підтверджених випадки COVID-19, одужало 910 осіб та зафіксовано 23 летальних випадки. У Хмельницькому через негоду, яка вирувала ввечері 27 липня, знесло дах з двохповерхового приватного житлового будинку, внаслідок чого вода почала просочуватись до кімнат. Про це Суспільному повідомив прес-офіцер головного управління ДСНС України у Хмельницькій області Віталій Гречанюк. За його словами, подія сталася на вулиці Щедріна. За повідомленням рятувальників, орієнтовна площа руйнувань склала близько 50 квадратних метрів. У Хмельницькому бійці ДСНС залучалися на відкачування води з однієї із місцевих шкіл. Окрім цього, через різкі пориви вітру на вулиці Щедрина, що у Хмельницькому, зірвало дах з приватного домогосподарства на площі майже 50 квадратних метрів. Надзвичайники надали допомогу щодо часткової реставрації покрівлі будинку, а також за допомогою гідроізоляційної плівки було перекрито пошкоджені ділянки. За словами Віталія Гречанюка, ще один випадок стався на вулиці Проскурівській, що в обласному центрі. Там через сильний порив вітру впало дерево на чотирьохповерховий житловий будинок. Рятувальники залучили великоваговий кран, а також автодрабину. Надзвичайники розпиляли дерево бензопилою та прибрали його із фасаду житлового будинку. Загалом на ліквідації наслідків негоди від ДСНС залучалося 12 одиниць техніки та 49 рятувальників. В усіх випадках обійшлося без загиблих та травмованих. Додає Віталій Гречанюк. З нового навчального року вартість навчання за контрактом для 38 спеціальностей формуватимуть по-новому. Про це розповів директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля. Що це за спеціальності та як відтепер встановлюють плату за навчання, дізнавалася знімальна група Суспільного. Подробиці далі у сюжеті. З 2020 року впроваджується індикативна, тобто мінімальна собівартість контрактного навчання у вищих навчальних закладах. Директор департаменту освіти і науки Хмельницької ОДА Олег Фасоля пояснив, що це за нововведення. Урядом України було прийнято постанову про індикативну ціну, і вона говорить про те, що з цього року вартість контрактника не може бути меншою за вартість навчання студента на бюджетній формі навчання – це ціна, яка є таким, ну, скажімо, індикатором для того, щоб формувати на основі її ціни для заплату за навчання на певних спеціальностях. Індикативна вартість навчання не може перевищувати 3 середніх зарплат людей у регіоні, додає Олег Фасоля. По різних вузах може бути різне зростання в залежності від того, який вуз, яку виставляв вартість навчання за контрактом. У Хмельницькій гуманітарно-педагогічній академії не відбулося зростання вартості навчання через те, що в них і до того вартість контрактної форми відповідала собівартості, роз'яснює ректорка академії Інна Шурубура. У нас, якщо подивитися на весь спектр, то ця індикативна ціна лише стосується магістратура менеджмент. Єдине, в нас більше спеціальностей, які є, це гуманітарні спеціальності, це педагогічні спеціальності. На сьогодні ці педагогічні спеціальності, вони не входять в цю індикативну ціну. Ректор Хмельницького університету управління та права Олег Омельчук каже, що у них також не піднялась вартість навчання. У нас в університеті є 3 спеціальності, які підпадають під індикативну вартість. Це право, це фінанси, банківська справа та страхування, менеджмент. Вона нас і так попередні роки становила ту суму, яка на сьогоднішній день поглинається індикативною вартістю. Ректор додає, що вбачає позитив у впровадженні такого розрахунку вартості навчання. Це дає можливість конкурувати з іншими вищими навчальними закладами на належному рівні. Олег Фасоля пояснив, що у вартість навчання контрактника входить оплата праці викладачів, методичних та технічних матеріалів та комунальні послуги. Склалася така тенденція в Україні, що вищі навчальні заклади формують вартість на навчання контрактників, яка є значно нижчою, ніж вартість навчання студентів, які навчаються за бюджетним замовленням.
це призводить до того, що частину витрат навчання контрактників здійснюють за рахунок тих коштів, які передбачені бюджетами там, державним чи, відповідно, обласним. Вищі навчальні заклади свідомо намагаються зменшити вартість навчання шляхом залучення викладачів нижчої кваліфікації, бо їм треба менше платити. І це призводить до зниження якості навчання. Таку ціну встановлюють для спеціальностей, які є найбільш популярними серед випускників. Їх 38. У 2020 році мінімальна вартість навчання за контрактом складатиме 60% від держфінансування на одного студента вишу. У 2021-му – 70%, а у 2022-му – 80%, додає Олег Фасоля. Це стосується тих спеціальностей, які не мають достатньої кількості вільних вакансій на ринку праці. Це спеціальності, перш за все, право. Це економічні спеціальності, це спеціальності менеджмент. На ті спеціальності, які є вкрай затребуваними на ринку праці, на цей момент вартість індикативного навчання не поширюється. Катерина Шевчук, Віктор Кривий, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький. Митницю 16 століття представили дослідники Державного історико-культурного заповідника «Межибіж». Про це кореспондентам Суспільного розповів старший науковий співробітник музею Сергій Войтко. За його словами, на Поділлі була ще одна фортеця, до якої з'їжджалися купці з різних країн. Подробиці далі у сюжеті Тетяни Ворожцової. Це перша зала історичного музею. Тут представлена і археологія найдавнішого часу, і період литовський, і польський, періоду синявських і черторийських. Був у нас тут ще один замок, 2,5 кілометри звідси від нас, між селами Ставниця і Головчинці. Називався він Ракочі. Назва походить від того, що там було поселення Раковець або Раківці. Будували його, скоріш за все, синявські. Там знайшли печатку, оригінал Рафаїла Синявського. Татари в 1566 році його зруйнували, синявський напад відбили, ця фортеця вистояла, а там руйнація. Взяли вони його взимку, тоді, коли навколо позамерзала вода, замерзло болото. Замок був добре укріплений квадратної форми мурами з баштами на кутах. І цікавий він тим, що була там митниця, розповідає Сергій Войтко. То була митниця, комора. Там досмотри проходили, мито сплачували. Одночасно там існували торгові ряди, відбувалася і торгівля. Купцям, якщо вони їхали далі, за їхнім бажанням, за відповідну плату, надавалася охорона. Багато цікавих речей там знайдено археологами, додає Сергій Войтко. Є фрагменти розірваних гармат, зброї. Фрагменти гармат датовані теж 1566 роком, тим же роком, коли було взято татарами цю фортецю. Є представлено тут і фрагменти фаянсового посуду турецького, є гудзики, є прикраси, різні речі. Але, окрім цього всього, там знайшли ще велику кількість монет різних країн. І це є підтвердженням того, що дійсно була митниця, тому що тоді купці, коли їхали, вони мали право сплачувати мито тими грішми, з якої країни вони приїхали. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.